7 на годинниках починаємо наш інформаційний день. У студії Тетяна Путь, вітаю вас. Один український військовий загинув, і ще один отримав поранення. Минулої доби на сході бойовики 10 разів прицільно обстріляли позиції сил АТО. Біля Луганського ворог гатив з БМП, мінометів і кулеметів. На Донеччині найгарячіше було біля Водяного. Російські найманці обстрілювали околиці населеного пункту мало не з усього наявного озброєння. Застосовували потужні артилерійські установки, БМП, гранатомети і стрілецьку зброю. З мінометів противник обстріляв опорні пункти ЗСУ довкола Павлополя, Чермалика і Широкиного. Двох військових затримали на Донеччині за підозрою у вбивстві морських піхотинців. Тіла чотирьох військовослужбовців з кульовими пораненнями виявили в будинку, де вони тимчасово мешкали поблизу Широкиного. Чому сталася надзвичайна подія і скільки так званих небойових втрат зазнала українська армія за весь час бойових дій? Трагедія сталася під Широкиним. Двоє морських піхотинців розстріляли своїх чотирьох товаришів по службі. Після скоєння злочину вбивці намагалися приховати сліди. Спробували підпалити і навіть підірвати приміщення, у якому відбулося вбивство. Попередньою причиною трагедії у військовій прокуратурі називають нестатутні взаємини. Втім, поки що без будь-якої конкретики. Було обслідування місця події. Виявили також те, що ті, хто вбили наших воїнів, намагалися приховати свій злочин, спалити речі, які їм належали. Також були знайдені вибухові пристрої, які також зараз проходять відповідну експертизу. І ми також звертаємось до засобів масової інформації не висувати власні версії цієї надзвичайної події, оскільки тут є дуже глибокий моральний, етичний аспект. У всіх є батьки, і тому всі очікують офіційних результатів дослідів. Винуватці вже затримані і дали свідчення. У справі призначено 8 різних експертиз. Відкрили кримінальне провадження за статтею «Вмисне вбивство». Утім, у прокуратурі підкреслили, у разі встановлення нових обставин кваліфікація може бути змінена. Також, за даними військової прокуратури, від початку проведення АТО вже понад 10 тисяч військовослужбовців загинуло внаслідок небойових і так званих санітарних втрат. Серед основних причин загибелі – нестатутні взаємини, необережне поводження зі зброєю та вибухівкою, порушення техніки безпеки і порушення режиму. Найбільший безпековий форум 54-та Мюнхенська конференція стартує сьогодні в Німеччині. До міста з'їхалися 500 учасників, представники міжнародних організацій, кілька десятків очільників держав та урядів. Зокрема, український президент. Він виступить з промовою про європейську безпеку і проведе низку зустрічей. Також заплановані переговори нормандської четвірки щодо ситуації на сході України. І поки в Мюнхені розглядатимуть питання розміщення миротворчого контингенту ООН на Донбасі, на сході можливі провокації з боку бойовиків. Про це повідомляють в штабі АТО. Мовляв, в період зустрічі нормандської четвірки обстріли російських найманців можливі в районі Докучаєвська і Новотроїцького. Під вогонь можуть потрапити житлові будинки, об'єкти інфраструктури, лінії електропередач, воду і газопроводи, розташовані обіруч лінії розмежування. На хабарі погорів керівник райвідділу поліції на Закарпатті. Гроші чоловік отримував від кришування грального бізнесу. Вимагав з кожного комерсанта по 20 тисяч гривень щомісяця за кураторство та неперешкоджання. Якщо ж ті не сплачували, посадовець погрожував відкрити кримінальне провадження та конфіскувати майно. Здирника затримали на робочому місці. І ще одного хабарника зловили на київській митниці. Головний держінспектор вимагав по 200 доларів з автовласників, натомість обіцяв безперешкодне митне оформлення автомобілів з-за кордону. Затримали зловмисника під час отримання чергової суми. Тепер йому світить до 10 років за ґратами. Боротьба за бурштин триває. На Рівненщині, неподалік села Осова, місцеві жителі напали на правоохоронців, жбурляли в них каміння, били палицями. Постраждали троє поліцейських. Через що виник конфлікт, яких заходів вживає влада? Дивимося далі. Працівники лісгоспу приїхали в урочище поблизу села Осова під охороною поліції. Пригнали спецтехніку. Хотіли зарівняти ями і траншеї, які вирили копачі для незаконного видобування бурштину. Але місцеві жителі стали стіною. Зав'язалася бійка. В результаті було заподіяно тілесні ушкодження для трьох працівників поліції. Інші деякі працівники поліції отримали незначні тілесні ушкодження та до лікувальних закладів не зверталися.
сімох найактивніших поліція затримала, але під арешт взяли тільки трьох. Кримінальне провадження відкрили одразу за кількома статтями. Це масові безпорядки, заподіяні тілесні ушкодження працівникам поліції, 342 опір працівникам поліції та 343 це втручання в роботу поліції під час виконання ними службових обов'язків. Протистояти нелегальним копачам місцева поліція фактично не може. Найскладніша ситуація в урочищі Гальбін Сарненського району. Тут працює близько 200 мотопомп. Місцеві депутати просять повернути в область бійців Нацгвардії, які допомагали місцевим у боротьбі з незаконним видобуванням бурштину. Напередодні облрада зібралася на позачергове засідання і прийняла звернення до керівництва країни і силовиків. Звернення депутатів Вінницької обласної ради до президента, Кабінету міністрів, Генеральної прокуратури, Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ щодо вжиття у найкоротші строки відповідних заходів реагування в боротьбі з нелегальним видобутком бурштину в Рівненській області. Є пропозиція за основу і в цілому проголосувати. Звернення депутати підтримали. Тепер чекають відповіді з Києва, адже ситуація загострюється буквально щодня. Ольга Теребинська, Марія Андрійчук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівненська область. П'ятеро підлітків заживо згоріли у виправному центрі для неповнолітніх у Перу. Ще близько трьох десятків отримали сильні опіки. Трагедія сталася в місті Трухільо. Займання почалося під час заворушень, які влаштували ув'язнені. Вони підпалили матраци. Полум'я швидко поширилося на всю будівлю. Щоб рятувати людей, пожежникам довелося розбивати стіни споруди. Наразі поліція розслідує інцидент. 19-річний Ніколас Крус, який вчинив стрілянину в школі американського штату Флорида, визнав свою провину. Йому оголосили підозру в умисному вбивстві 17 людей. Його адвокат каже, хлопець має психічні розлади. Ввечері зі свічками в руках на вулиці Флориди вийшли тисячі людей вшанувати пам'ять загиблих в нападі. Сенат розпочав засідання хвилиною мовчання. Стрілянина сталася в середу в одній зі шкіл міста Паркленд. Загинуло 17 людей, ще півсотні поранені. Без Хатченка із понад півмільйоном доларів в кишенях затримали неподалік шведської столиці. На залізничній станції в місті Упсала чоловік просив у перехожих грошей на квиток додому. Деяким погрожував. Коли правоохоронці затримали жебрака, з його кишень просто посипалися купюри. Вилучену готівку поліцейські рахували цілий день. Тепер намагаються з'ясувати, без Хатченка вдалося випросити стільки грошей, чи він дістав їх незаконним шляхом. Поки що прохачу закидають відмивання коштів. Йому загрожує до 2 років в'язниці. У Німеччині розпочався 68-й Берлінський кінофестиваль. Урочиста церемонія напередодні відбулася в театрі на Потсдамській площі. Фестиваль відкрили анімаційною стрічкою «Собачий острів» від режисера Веса Андерсона, творця фільму «Готель Гранд Будапешт». Перший показ відбувся ще до офіційного відкриття Берлінале. Загалом глядачам фестивалю представлять близько 400 фільмів, а на золотих та срібних ведмедів презентуватимуть 19. Покажуть і 2 українських картини – «Коли падають дерева», дебют режисера Марисі Нікітюк, і документальний фільм «День перемоги» Сергія Лозниці. Переможців оголосять 24 лютого. У нас, звичайно, є проблема. Нам доведеться переглянути 15 шедеврів. Усі чудові, тож ми не знаємо, що робити. Але, чесно кажучи, такій проблемі ми раді. Сьогодні офіційно починається рік жовтої собаки. В світі відзначають китайський Новий рік. Для жителів країн Східної Азії це головне свято року. У найбільших містах влаштовують піротехнічні шоу, підсвічують будівлі, прикрашають вулиці ілюмінацією. За повір'ям, у ці дні китайці мають ховатися від чудовиська на ім'я Нянь, який розорює поселення. Щоб захиститися, жителі прикрашають оселі візерунками червоного кольору і розвішують ліхтарики. Гуляння нині відбувається по всьому світові, влаштовують вистави та танці драконів. Місячний Новий рік триватиме до 2 березня. Тож вітаю всіх з Новим роком, а з новинами продовжимо о 8.